Дніпро, 24 лютого, 17 година. На вулиці Титова, поруч із зупинкою громадського транспорту, лунає серія пострілів. За хвилину до цього до патрульного екіпажу, що був на перехресті Жвавої магістралі, під'їхав «Мерседес». З позашляховика вийшли молоді люди і сповістили, що їх переслідують. Вже за мить «Мерседес» підрізали дві «Тойоти» – чорна та біла. З них вискочили чоловіки і на очах поліцейських та численних перехожих влаштували бійку зі стріляниною. Було видно тільки пару чоловік, які бігали, і поліція. Теж пару чоловік було видно, вони вибіжали. Этот момент. Потом опять туда забежали, за ларьок. Деякі свідки не на камеру кажуть, патрульні діяли розгублено. Не лише не змогли припинити протиправні дії, а й дали зухвальцям, які на той час встигли поранити трьох чоловіків, сісти по машинах і безперешкодно залишити місце злочину. По місту оголосили план перехоплення. Вже за півгодини правоохоронці знайшли ці іномарки покинутими неподалік від місця подій. На самому цьому місці затриманих не було. Та вже о пів на другу ночі в самому центрі Дніпра біля одного з ресторанів відбулася спецоперація, в якій затримали двох активних членів перестрілки. Напав! Руки на голову! На голову! Статус затриманих має і трійця поранених чоловіків. Пацієнтів, що дістали кулі в руки, ноги та шию, нині посилено охороняють. Пацієнтам була оказана допомога в повному об'ємі, оперативне лікування. В даний момент пацієнти знаходяться у нас в відділенні, в стані середньої ступені тяжкості, удовлетворительної загрози для життя, для здоров'я. Під час двох десятків обшуків у затриманих з обох сторін конфлікту знайшли травматичні пістолети. Крім того, вилучили 6 престижних іномарок. У який спосіб учасники перестрілки заробляють на життя, правоохоронці розповідають неохоче. А от чи належать вони до відомих у місті злочинних угруповань, у поліції, ані пари з вуст. Одна із груп займалася бізнесом в сфері харчування, має у власності приватне кафе. Інша група щодо їх діяльності наразі триває слідча перевірка. І з однієї, і з іншої сторони є особи, які попадали до полузору правоохоронців. За офіційною версією слідства, конфлікт стався на побутовому ґрунті через жінку. За неофіційною – це кримінальні розбірки, в яких брали участь вихідці з Кавказу. Наразі від будь-яких пояснень затримані категорично відмовляються. Інцидент зі стріляниною правоохоронці розслідують за статтею «Хуліганство». Вона передбачає до 7 років позбавлення волі. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.